Шановний пане прем'єр-міністр, я отримую, люди платіжки присилають про те, що їм виставляють борги вигадані за спожитий газ. При тому, що люди потратилися, встановили лічильники, економлять, під трьома ковдрами сплять, вночі газ вимикають, тому що встановлена така ціна на газ, що неможливо її нормальній людині сплатити. І незважаючи на всі ці заходи економії, їм ще виставляють рахунки за газ, який вони не споживали. Уявіть собі реакцію людини, яка отримує цю платіжку. Що ви робите для того, щоб припинити цей грабіж людей, щоб їм не виставляли вигадані борги? Ми зверталися до вас із вимогою змінити наглядову раду «Нафтогазу». Держава – засновник державної компанії «Нафтогаз». У цій наглядовій раді іноземці. На що вони нам треба? Що уряд зробив для того, щоб вернути 45 мільйонів євро премії, які собі заплатили посадовці «Нафтогазу»? Що ви зробили для того, щоб унормувати питання оплати праці, щоб мільйонні зарплати не отримували посадовці «Нафтогазу»? І щоб... 30 секунд. І щоб не залазили в кишені до українців. Тому що коли ви розказуєте про успішність і рентабельність «Нафтогазу», «Укргазвидобування», за чий рахунок? За рахунок бабусів, дідусів, кожної робочої людини. Залізли паразити в кишеню, ограбили, поклали собі і вивели в офшори на рахунки. Той мамі в Америці, той жінку в Ліхтенштейні. Коли порядок буде наведений в цих питаннях? Дякую, шановний Олег Валерійович. Я теж стурбований, бо я бачив інформацію через засоби масової інформації про те, що людям виставляють і підвищені ціни за газ чомусь. Більше 850 гривень і нараховують якісь ефемерні борги. Хочу зразу сказати на всю країну. Перше. Платіть тільки за фактично спожитий газ. Це перше. Платіть не більше 8,55 гривень. Це друге. І третє. Все інше, то є шахрайство з боку постачальних організацій. Я це категорично заявляю. «Нафтогаз України» дав роз'яснення, з якого виходить те, що, про те, що я сказав. Да, що ніяких попередніх боргів і бути не може, ніяких нарахувань. Тому я підготував сьогодні доручення і звернусь з міністру енергетики, звернусь до Національної комісії, яка є незалежна, але яка має повноваження контролю і перевірки. Їх треба вжарити по перше число, тому що по-іншому так не буде. Вони, монополісти, вже просто сіли всім на шию і звісили ноги. І це стосується і підключення до мереж, ми знаємо, скільки є проблем сьогодні в Україні і так далі. Тому я вважаю, що нам потрібно всім нам з вами підтримати Національну комісію з точки зору її контрольних функцій, і потрібно їх залучати до відповідальності. Вони мають за це платити огроменні штрафи, якщо вони над людьми знущаються. І що стосується премії, якщо ви пам'ятаєте, я в цій залі сказав про те, що уряд ухвалив рішення обмежити будь-які виплати, підвищених виплат за винагород. І ми це рішення ухвалили і таке обмеження ввели. І наступне. Всі ті контракти у всіх високооплачуваних керівників державних компаній, які завершуються, будуть переглядатись на нових умовах з нормальними заробітними платами, а не космічними. Я жодного контракту з космічними зарплатами не підпишу. Тобто зараз вони завершуються, і після того ми будемо пропонувати абсолютно... 30 секунд завершити. Дякую. Абсолютно нормальні і помірні заробітні плати. Космос для них закінчився. Дякую. Дякую вам.